купуєте ви продукти на стихійних ринках? Буває, що купляю. А що саме ви купуєте, якщо? Ну, на стихійних ринках я в основному молочні продукти купляю. А чому ви обираєте саме ось купувати не в магазинах, не, скажімо, не те, що йде з заводів, а саме ось у бабушек там? Ну, тому що я вже знаю свою хазяйку, так сказати. І я вже знаю її молоко, я її знаю творог, сметану. І от в неї беру. Тим більше, що вона моя родичка. Мені ж треба її виручати. А так все в магазинах беру. Ні, ніколи. А чому? Чому? Боюся, щоб не отруїтися нічим. Хто і знає, як його готує. О, ні. Зараз так небезпечне все. І я скажу, навів би порядок, щоб ті бабушки, отведені тільки міста були. Хіба так можна? Покупають, гриби покупають. Я купив один раз гриби і все. Більше не зарікаюсь покупати. Да. А які саме і чому? Ну, картошку, овощі в основному, потому что там дешевле, качество лучше, химии меньше, я надеюсь. Нет. А чему? А? Ну, в принципе, то, что у меня все есть. Есть огород, дача, поэтому там не приходится покупать. Не. А чему? Ну, я им не доверяю. На стихийных? Не, живем напротив криторынка. Пошли жінки, бабуля, мене дедушка, це мій мішок. Я відповідно набираю те, що потрібно. На стихійних – ні. А чому? Не знаю, просто як ми не покупаємо. В тих магазинах, які раніше покупували, тих покупаємо. Ні, я не купую. А чому? Ну, я їм не довіряю. Ну, купуємо. А чому і які? Які саме ви купуєте? Все, що треба, то й купуємо. Якщо щось треба, чи ні, то таке діло. Такі ціни бешені. Звісно, треба виживати. Що ж тут? Вже з українців взагалі ходять унічтожити їх, чи чорт його знає вже. Вон, навіть я, допустим, не п'ю, от, а скільки людей вмирає від водки. І все, і то травлене, то ще щось. Ілі навіть він візьме, і риба бувала така, що травлена, все буває. Ну, більше дачі мені. А які саме? Ну, рівняємо, все ціна диктує. Ну, оце стихійний називається. Це ні. Те, що знаходиться за забором, то... Стихійний ні. Я тільки тут купляю. А чому? Чому ось з-під логи кажуть, там дешевше, воно нібито такого ж? Я сама бувший аптечний роботник. Я все це знаю. І я собі вред не зроблю. Звичайно, купляємо. А які саме і чому? Ой, я не буду інтерв'ютувати. Ну, так. Да. А які саме і чому? Ну, овочі купляю іноді. Ні. А чому? Тому що купуємо в маркетах. Ні. А чому? Ну, не було такої в привичці, ніколи не покупаю. Ні, на стихійних не купую, а це стихійний ринок. Ні. А скажіть, будь ласка, чому? Чому ви не купуєте? Тому що сумнівне качество. У этих продуктов и нет анализа санэпидстанции. Тут хотя бы анализы делают на рынке. Тільки на критому ринку купляю, більш ніде, бо рядом живу. На стихійних ніколи не купую. А чому? А чому боюся, що там не перевірена продукція, через то й не купую. Да. А які саме і чому? Овочі, зелень. А чому? Бо свіжі. Ні. А чому? А я знаю, де покупати нормальні продукти. Стихійний ринок – це опасно. Ні, не купую. А чому? Ну, чогось немає довір'я.